Прага замайоріла українськими вишиванками та прапорами. Кілька сотень людей прийшли маршем старовинним центром чеської столиці. Перехожі їх зустрічали оплесками. Центр Праги на 2 години перетворився на море українських символів. Кілька сотень українців у вишиванках із прапорами пройшли маршем від Карлового мосту до монумента Святому Вацлаву. Ще хочу підтримати Україну. Мені хотілося, щоб усі українці передали привіт ЗСУ хлопцям, які воюють. Українці, які знаходяться за кордоном, вони пам'ятають про них, кожного дня хвилюються. Ще хочу підтримати Україну, підтримати український народ і українську культуру. Українська вишиванка – це оберіг, це як символ нашого роду. Вона зберігає історію кожної родини. Особлива подяка Чехії, що надала захист і притулок 350 тисячам наших співвітчизників, які тікали від війни. Чехи підтримують визвольну боротьбу українців, тож колону у вишиванках перехожі підтримали оплесками. Під час війни традиційні символи набули особливого змісту. Блакитний і жовтий кольори – символ спротиву агресії. За ними українців пізнають у всьому світі, а вишиванка – їхня духовна броня. Червоний та чорний – це символи землі. Я, як її вдягнула, я як захищена, як хортиця мене оберігає. Напередодні маршу пані Світлана із Запоріжжя опановувала мистецтво вишивання хрестиком. Має сорочку від майстрині, але мріє вишити ще одну власноруч. Майстер-клас у празькому будинку нацменшин організували українці, які давно живуть у Чехії та просувають рідну культуру серед європейців. Бажаючих навчитись ложити хрестик є все більше і більше, що ж створює чудову атмосферу для продовження роду вишиванки, для продовження ідеї вишивати. Із 2016 року українці влаштовують у Чехії марш у вишиванках, щоб підтримати рідну країну і культуру. Олена Горячева, «Факти», АСТВ, «Єдині новини».